Міномет! Постріл! Встановлюємо наводочку! Готуй вторую! Аби досягти такої швидкості і влучності, мінометний розрахунок проводить десятки годин тренувань. Військовослужбовці знають, що від їхньої майстерності залежить і успіх певної воєнної операції, і життя побратимів. Згідно з домовленостями та оголошенням режиму тиші, ці підрозділи перебувають у районі відведення. Тож практичну частину своєї підготовки мінометники наразі відпрацьовують у ході навчань і тренувань. Здобуті вміння і навички вони демонстрували під час змагань на кращий мінометний розрахунок операції Об'єднаних сил. Змагання було проведено в три етапи. Перший етап – змагалися мінометні розрахунки в бригадах. Другий етап – мінометні розрахунки в оперативно-тактичних командуваннях. І третій етап – мінометні розрахунки, ті, які вибороли перші, другі місця в оперативно-тактичних групуваннях. В результаті на першій операції Об'єднаних сил було залучено 8 мінометних розрахунків, 4 – 182-мм мінометів і 427-мм. У змаганнях було декілька номінацій – індивідуальна, спортивна, спеціальна і тактична. Під час виконання нормативів військовослужбовці долали спеціалізовану смугу перешкод, демонстрували навички володіння штатним озброєнням, але, як то кажуть, краще один раз побачити. Звісно, основна увага була зосереджена на виконанні спеціалізованих нормативів з приведення мінометів у бойові положення, орієнтування, наведення на ціль, виставлення коліматора, зміну напрямку і дальності вогню під час стрільби, приведення в похідне положення тощо. 38, 22-9. Залишити вогневу позицію, відбій! Міномет отбой! Ящики, машину! І нарешті заключний етап змагань. Те, чого так найбільше чекали і судді, і учасники. Розрахунок укриття! Міномет! Постріл! Встановлюємо наводки, готуємо третю! Такі змагання зміцнюють бойовий дух, але насамперед це вдосконалення практичної складової підготовки. Зазначений формат змагань дає можливість мінометним розрахункам вести бойову стрільбу реально, бойовим снарядом, міною на полігонах. В умовах зараз припинення вогню ми не стріляємо. Особовий склад отримує практику. Динаміка підготовки відчувається і рівень підготовки особового складу, їхня практична складова. Заступник командувача Об'єднаних сил зазначив, що переможців і переможених у цих змаганнях немає. Просто хтось трішки краще виконав поставлене завдання. Ми готові завжди дати відсіч нашому ворогу. І ви тут доказали своєю наполегливою працею, що наші військові мінометники готові до виконання бойових завдань. Після оголошення результатів призери змагань отримали кубки, дипломи та грошові винагороди. Дякую за службу. Цей кубок прикрасить вашу роль.